Для багатьох дніпрян одним із головних питань на сьогодні залишається ремонт центрального мосту, який з'єднує між собою два береги міста. Але керівники Дніпра кожного разу змінюють показники відставання ремонтних робот. Так, останнього разу заступник міського голови Михайло Лисенко повідомив, що тижні перетворились на декілька днів. Не менш дивно те, чому заступник мера одноосібно прийняв рішення пофарбувати перильне огородження у незвичний колір. Його вибір зупинився на кольорі знаменитого моста «Золоті ворота», що у Сан-Франциско. Вчера у нас на мосту началась установка перильного ограждения, а также установка пор под освещение. Нами был специально выбран цвет, который мы считаем более праздничный, более интересный для нашего города, поскольку город уже стал от серых, синих тонов. Взагалі все, що робили за ці місяці, це лише установка 2 стовпів та декількох метрів огорожі просто посеред мосту, які, за словами Михайла Лисенко, лише перша спроба. Але є й позитивні моменти. Ремонт центрального мосту мають завершити до кінця цього року, а графік відставання ремонтних робот – лише 6 днів.